За даним фактом наші слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як навмисне вбивство, але з приміткою нещасного випадку. Наразі проводиться розслідування, які були обставини цієї події. Наразі слідчі встановлюють, скільки дітей було за попередніми даними, вони просто там гралися. Буде встановлюватися, кому належала земля, кому належав цей гараж, і далі вже в ході розслідування буде прийматися рішення щодо відповідальності кожної конкретної особи.